крапельниці, пігулки, огляди. У Черкаській міській інфекційній лікарні кипить робота. Пацієнтів тут вистачає завжди, навіть коли немає пандемії. Пан Юрій у свої 78 пережив епідемію ковіду, навіть жодного разу не чхнувши. Зізнається, щеплення не робив. Та вірус його так і не здогнав через 2 роки. Із правобічним запаленням легень пенсіонер у лікарні вже 4-й день. Мені дочка одразу сказала, що це мене раковий. Бо температура то піднімається, то різко опускається, то піднімається. От. І як температура падає, я весь наче із ванни виліз. Вакцинацію не хотіли робити? Я вважав, що вона мені не потрібна. А це тут таке. Пацієнтів з ковідом у інфекційній лікарні небагато. Переважна більшість звернень – це кишкові інфекції, ангіни та вітрянка. Від гострих респіраторних інфекцій, у перелік яких додали і коронавірус, рятує аномальна тепла погода, кажуть медики. Та це скоро мине. В цілому в лікарні загальна кількість пацієнтів невелика, але за добу поступає 15-20 людей і така ж кількість приблизно за добу і виписується. Але ми готуємося, очікуємо, що десь листопад-грудень зазвичай починається сезон, принаймні сезон грипу. І в минулому році ми в листопаді-грудні фіксували досить велику кількість звернень саме з приводу грипу. Ковід зменшився порівняно з минулими роками, а грип знову з'явився. Грип не єдина недуга, яка насувається на Україну. Інфекціоністи та вірусологи прогнозують спалах ще однієї доволі небезпечної хвороби – кору. На цей час в Україні вже зафіксовано понад 40 випадків зараження. Спалахи виникають з кратністю 5 років. І от саме з 2023 року очікуємо спалах кору. Вона передається від людини до людини при контакті з хворою людиною. Це симптоматика респіраторної інфекції. Це голос, тобто може бути ларингіт, це може бути кашель, це можуть бути висипи на слизовій оболонці. Кір має високу летальність і важкий перебіг, наголошують медики. Тому закликають українців по можливості терміново вакцинуватися від цієї недуги. Діана Левченко, Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.